Так, насправді ситуація храму Святого Миколая – це є ситуація не останніх місяців і років, але протягом останніх 30 років наша спільнота звертається до влади, і то в різних її форматах, да, на різних щеблях, в різних каденціях цієї влади, звертається до неї, щоб нам повернули цю власність, повернули храм, щоб він був храмом. На сьогодні ця ситуація, вона практично є такою дзеркальною з тим, за що ми провадимо нашу визвольну війну, бо розуміємо, що тут не йдеться тільки про окуповані терени, які за справедливістю треба повернути, і ми провадимо цю справедливу війну, але так само йдеться про гідність самої людини, яка, наприклад, живе на цих теренах, і вона хоче жити в Україні. І багато-багато інших питань, про які на щодень говориться. Тож, з храму Святого Миколая в її такої дзеркальної формі якраз і виглядає так, що те, що було забране, сьогодні немає способів або, будемо говорити, політичного бажання, політичної волі для того, щоб це повернути. На відміну до того, що було роки тому, на сьогоднішній день ми знаємо, що органний зал не використовує практично храму Святого Миколая. Вони повністю забрали всі свої приладі, свої інструменти від моменту пожежі. Там не відбуваються жодні репетиції, жодні концерти. І парафія повністю сьогодні опікується храмом. Вона платить всі комунальні витрати. До речі, проблема з комунальними витратами. Якщо б храм належав парафіальній спільноті, то платили би по зниженим тарифам, так як кожна інша релігійна спільнота. А так платять в декілька разів більше, про що, звичайно, зверталися вже, про що просили, але, як кажуть, сьогоднішній стан речей не дозволяє поступити, платити інакше. На сьогоднішній день ситуація якби залишається на тому самому місці, якщо йдеться про передання храму. Хочу нагадати, що в 21-му році після пожежі в храмі було підписано меморандум, який на початку листопада в цьому році практично закінчився. Тобто, іншими словами, меморандум був розрахований до того моменту, як храм буде передано. Або це була така крайня, можна сказати, дата, коли треба було б повернути. На превеликий жаль, не повернуто, практично нічого не зроблено для того, щоб передати, а час меморандуму вже закінчився. І тому парафія виступила з такою ініціативою, щоб звернутися до громадськості, до українського якби народу, який розділяє також з нами оце бажання справедливості, я би сказав, навіть спрагу справедливості, щоб підписали петицію до Кабінету міністрів, щоб саме цей останній знайшов способи повернення храму для вірян. Була спроба, звичайно, започаткувати таку петицію на сайті президента України, однак було це відхилено, аргументуючи, що це є не за адресою, що це треба до Кабінету міністрів. І я сьогодні принагідно звертаюся до кожної людини доброї волі, яка розділяє наші оці почуття справедливості, яка хотіла би підтримати парафіальну спільноту, церкву загалом, але я би сказав, взагалі навіть справедливість. І звертаюся до того, щоб підписати цей документ, наголошуючи, що сьогодні немає причини, чому би не передавати в релігійній спільноті цього храму, оскільки ми терпляче чекали на той момент, коли цей храм не буде вже потрібний для, наприклад, митців, для художніх колективів. На сьогоднішній день вони є в інших місцях, вони далі продовжують свою працю. Звичайно, сьогодні в складних умовах війни, як кожен із нас, але немає сьогодні причини, чому не повернути храму вірянам. Ми
храмі Святого Миколая молимося постійно. У нас є вранішні вечірні літургії, чого не було роки тому. Тобто вони були, але вони були в нижньому храмі. Сьогодні це в одному храмі. Сьогодні в храмі стоять лавки, лавки, які були привезені з-за кордону, які є такими сучасними для того періоду будівництва храму. На сьогоднішній день священники дежурять в храмі, чергують на кожен день. Люди в будь-яку мить в цьому часі такого навантаження. Вони можуть прийти для того, щоб зустрітися з Богом, зустрітися з духівником. І хочу сказати, сьогодні насправді храм працює як звичайний парафіальний храм, вже не говорячи навіть про місце такої зони незламності, місце розподілу гуманітарної допомоги, багато іншого, що можна включити в такий соціальний сектор нашого служіння.